Про нові послуги в Центрі надання адміністративних послуг йшлося на черговому засіданні виконкому. За словами заступника начальника, в переліку послуг ЦНАП додалося декілька нових. Це послуги, пов'язані з відділом сім'ї та молоді, а також міграційної служби. Загалом ЦНАП надає 200 видів різноманітних послуг. Додано 8 послуг відділу справи сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту щодо оформлення посвідчень багаторідних сімей. Додано 8 послуг державної міграційної служби. Надання паспортів громадянина України в формі ID-картки та надання паспортів громадянина України для виїзду за кордон з електронним носієм. Серед питань відділів та управлінь – проекти рішень служби у справах дітей. Олена Соколова подала проект про присвоєння статусу дитини, яка постраждала внаслідок проведення АТО. На сьогодні 24 дитини можуть отримати цей статус. Управління комунальної власності повідомило про передання об'єктів на озері Вейсове регіональному ландшафтному парку, адже відкриття цього об'єкта заплановане на початок липня.